Відбулося перше засідання громадської ради при голові Коломийської районної державної адміністрації. На заході обрали керівництво організації та затвердили її статут. Найближчим часом буде підписане відповідне рішення керівником району. Однак двері до організації і надалі відкриті для всіх охочих. На попередньому засіданні ініціативної групи було запропоновано обрати членів та голову громадської ради при голові Коломийської районної державної адміністрації. Одразу ж на початку роботи ради керівник ініціативної групи Михайло Андрусяк подякував всім, хто вирішив працювати у цій організації. Дуже приємно бачити всіх живих, здорових, оскільки події в Україні такі, що іноді зустрічаєшся з людиною, а через якийсь час дивишся, і вона вже або не зовсім здорова, або не зовсім жива, на жаль. Оскільки місяць тому ми збиралися і ініціативною групою мене обрали керівником тієї групи, то в сьогоднішню мою місію входить ведення нашого зібрання. Воно присвячене, обранню громадської ради, членів громадської ради і її керівного складу. Опісля розпочалися вибори. За пропозицією головного редактора газети «Вільний голос» Валентини Близнюк, головою громадської ради при голові райдержадміністрації обрали минулорічного керівника Михайла Андрусяка. Його заступником став Роман Кутейников із організації «Коломиєцентр». Пресу в громадській раді представлятиме голова районної спілки журналістів. Наступне засідання ради відбудеться до закінчення квітня. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».